Сьому годину у Шевченківському районному суді столиці розглядають клопотання прокурорів щодо арешту голови Херсонської облради Владислава Мангера без права внесення застави. Прокурори озвучили нові деталі справи. Зокрема, батько Катерини Гандзюк Віктор Гандзюк заявляє про тиск та погрози в його адресу, а адвокат – про стеження за нею. В суді перебуває кореспондентка «П'ятого» Леся Головата. Можемо говорити з нею зараз наживо. Отже, Лесю, вітаю тобі слово. Яка ймовірність того, що сьогодні рішення таки буде винесене, ну і, можливо, навіть відомо яке? Вітаю, Яно. Адвокати Владислава Мангера не зраджують своєму фірмовому стилю і перетворюють ці засідання на багатогодинні, а то й кількаденні марафони. Зокрема, сьогодні близько 14-ї почали розглядати клопотання прокурорів про зміну запобіжного заходу для Владислава Мангера. Це відсторонений голова Херсонської облради, якого підозрюють у замовленні вбивства Катерини Гандзюк. Нагадаю, у цьому запобіжний захід у вигляді арешту із правом внесення застави у розмірі 2,5 мільйони гривень. Утім, у СІЗО пробув Мангер недовго, усього півдоби, як кошти одразу знайшли. Прокурори наполягають на тому, щоб це був арешт без права внесення застави, адже, як з'ясувалися, були нові докази того, що є ризики, що Мангер може тиснути або впливати на свідків, потерпілів, а також спотворювати докази у цій справі. Зокрема, адвокат потерпілого Віктора Гандзюка Євгенія Закревська заявила про те, що за нею демонстративно стежила представницька біла машина на номерах Херсонської області, а згодом слідчі встановили, що водій мав безпосередній контакт по телефону із Владиславом Мангером. І сталося це одразу після засідання в апеляційному суді. На цьому ж засіданні Євгенія Закревська, як вільний слухач, вона не бере участі. Євгенія Владислава Мангера. Це автомобіль, який я в день після засідання апеляційного суду побачила. Після того, як я зафіксувала, я установила відеореєстратор. Тривалий час цей автомобіль стояв. Після того, як я продовжила рух, він поїхав за мною. Це повна шизофренія. Я думаю, той, хто подав ці документи, там за оперативною інформацією, яка потребує підтвердження і ложить це до кримінальної справи, то, знаєте, в мене дуже таке зараз велике питання до нашої безпеки. Тому що, якщо Служба безпеки таке вкладає справу, не підтверджує інформацію, цих людей я взагалі знаю. Якщо це так, чому ці люди не допомогли? Покажіть мої фото, вони мене хоч знають, хто це такі. Хто це взагалі такі, що це таке? Власне, Владислав Мангер заявив про те, що з ним цілодобово перебувають два працівники Служби безпеки України. Відтак, дії вони контролюють своєму керівництву і не міг би організовувати якісь такі моменти. Одна гучна заява пролунала батька Катерини. Віктор Гандзюк, який сьогодні не присутній, але він написав про це і дав уже свідчення, що за ним ведеться постійне стеження. Зокрема, він помічається тоді, коли приїжджає на цвинтар на могилу до своєї доньки. А також невідомий телефонує до нього і починає погрожувати. Слідчі з'ясували, що цей анонім так само контактував, але вже із адвокатом Владислава Мангера. Прошу послухати пряму мову. Гандзюком подано заяву про те, що у період лютого 2019 року на нього систематично здійснюється психологічний тиск з боку несвідомих осіб шляхом погрози посилання насильства. Відкрите стеження за ним спрямоване на його залякування, яке найбільш активним і агресивним було у період 15 по 18 лютого 2019 року, після того, як підозрюваний при найманому провадженні вийшов від застави за рішенням суду. Відомості за вказаним фактом також було внесено до єдиного реєстру розслідування. Значить, я щойно набрав цей номер, відповіла прокурорка Лита. Ну, це жарт, ваш честь, я перепрошую, але я реально цей номер не відповідає. Я вважаю, що якщо сторона обвинувачення вважає, що хтось там на когось тиснув, то необхідно допитувати всіх людей, яких вони підозрюють в якомусь тиску. Стосовно мене, тут наклеп прямий.
Сенсація, яка пролунала сьогодні в залі суду, це прокурор сказав, що у Ларнаці на Кіпрі Владислав Мангер зустрічався із Олексієм Левіним, який теж є підозрюваний в організації вбивства Катерини Гандзюк. Це кримінальний авторитет із Херсонщини, який нині переховується від слідства, але, як ми перевірили у базах Інтерполу, його там досі немає. Відтак, ще до не встигли його допитати. Утім, сам Владислав Мангер нам це спростував, сказав, що на Кіпрі був, але з Левіним не зустрічався. І на запитання, чи готовий він до того, що сьогодні його можуть взяти під варту, він сказав, що так. Яно.